Ente fährt und auch Sachsen verkauft wieder rum. Ja, das heißt, dadurch sind wir. So, deswegen stehen wir auf. Das ist der Grund. Und dann sind wir dagegen, betrogen zu werden und belogen zu werden. Das ist Вітаємо! Слава Україні! Сьогодні сумна дата, але ми щасливі з того, що ми маємо можливість тут єднатися всі, гуртуватися. Це дуже важливо для всіх українців, в тому числі тих, які зараз перебувають вимушено за кордоном. Серцем ми з Україною. Ми намагаємося зробити тут все, що можливо тільки і неможливо. А що неможливо нам, ми просимо друзів німців, з німецької громади також долучаємо людей. Самперед розповідаємо в особистих контактах, що таке є справжня Україна, що таке є люди, які стійкі, незламні. Ми продовжуємо боротьбу тут і на інформаційному фронті в тому числі. І культуру показуємо, мистецтво наше, які в нас гарні традиції, давня історія, що ми є справді Україною, незалежною і мирною країною, яка ніколи не нападала на інші держави, щоб показати нашу єдність. І для того, щоб звернути увагу уряду кожної країни на підтримку, для того, щоб звернути увагу урядів і всіх можновладців, що нас потрібно особливо зараз максимально підтримати. Ми стоїмо, але за нами стоїть далі вся Європа. Сьогодні ми, а завтра ви. Якщо ми вистоїмо, а ми вистоїмо, і ми в цьому переконані, перемога тільки за добрими світлими силами, далі Європа буде процвітати. Слава Богу, що вони вже просинаються, ми їх добряче потрусили, пробудили. Тому слава Україні, і ми сподіваємося на підтримку всіх, на єдність цього світу. Обов'язково після темряви настає день. Слава Україні, ми переможемо. Перемога тільки за нас. Для мене важливо знову показати солідарність з українським народом. Я роблю це вже півтора роки. І чим важче виглядає допомога з боку Заходу, тим важливіше для нас, як громадянського суспільства, показати солідарність України. Сьогодні, 24 лютого, в роковини повномасштабного вторгнення, в 10 років війни в Україні, ми влаштовуємо демонстрацію, яку називаємо ми «На захисті миру». І наш головний меседж, наше головне повідомлення – це, що без перемоги України не буде ні миру, ні демократії в Європі. Разом з 15 організаціями ВІЧЕ покликало сьогодні на демонстрацію. Йдеться про солідарність, але насамперед про допомогу Україні у цей важкий рік 2024. Ми закликаємо німецьке суспільство та німецький уряд поширити допомогу Україні. Мир наступить тільки тоді, коли Україна переможе, всі її території будуть звільнені, а росіяни притягнуті до відповідальності. Слава Україні! Героям слава! An diesem schwierigen und sehr emotionalen Datum für uns alle. Victory for peace! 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 10 років, як ми стаємо голосами тих, кого вбили, закатували російські солдати. Сьогодні ми виходимо на вулиці, ми об'єднуємося, незважаючи на те, що ми говоримо різними мовами, що ми походимо з різних країн. Und wie wir schon vorher gesagt hatten, Frieden hat den Preis. Demokratie und Freiheit hat einen Preis. Und deswegen heute, wir sind unglaublich dankbar, dass wir so viele Partnere hier sehen können. Nicht nur ukrainische Organisationen, aber auch überall von Europa. Тому що Україна стоїть за волю і свободу всієї Європи. Слава Україні!
Я як бургомістр Берліна пишаюсь тим, як багато людей зібрало сьогодні перед Бранденбурзькими воротами, щоб показати, що Берлін повністю стоїть на боці України. An der Seite der Ukrainerinnen und Ukrainer, meine Damen und Herren. Seit 10 Jahren. 10 років путінська Росія веде війну проти України. Krieg in der Ukraine. Und dass wir heute hier stehen, zeigt einmal mehr, wir schauen hin. Wir schauen hin, wo Kriegsverbrechen stattfinden. Es wurde erwähnt, Kindesverschleppung, Vergewaltigung, Kriegsverbrechen. Putin muss zur Verantwortung gezogen werden für diese schrecklichen Taten in der Ukraine. Чого Україна швидко потребує, так це зброї. Це боєприпаси, це тауруси, щоб захистити себе. Слава Україні! Чого ми тут зібралися, щоб вкотре нагадати і німцям, і загалом Європі, що Україна стоїть і стоятиме. Україна захищає не тільки свої кордони, а Україна захищає кордони Європи, Україна захищає кордони всього світу. Поки стоїть Україна, стоятиме світ.